Картина дня, спільний інформаційно-підсумковий проєкт Радіо Києва і телеканалу «Київ». Мене звати Сергій Неретін. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, аналізуємо всі ці події разом з експертом, який сьогодні присутній також в цій студії. Це Віталій Капранов, письменник, видавець, громадський діяч, представник полку «Азов». Скільки регалій? Капранових. Треба було, знаєш, як життя прожити для того, щоб здобути всі ці регалії. І справжній експерт, тому що, по-перше, в зеленому, а по-друге, виріс в Очакові, який від Херсона там буквально. Так що я все знаю і все вам розкажу. Ми зараз почнемо, власне, про херсонський напрямок. Він зараз такий дуже гарячий, і поговоримо про це. Але перш ніж почати, я згадую, що, здається, кілька днів тому побачив, як під час чергової повітряної тривоги, ви вже потім написали з братом пост відносно того, що в Очакові розбомбило вашу рідну домівку, так? На жаль, да. Ну, не, слава Богу, не насмерть, слава Богу, все відновлюється. А у нас справа в тому, що ми живемо, наша хата недалеко від зерносховища. Там таке зерно називали, зараз такий там невеличкий елеватор, і вони попали прямо в цей елеватор. Ну і все, що розлетілось, прийшло в сусідів. І, зокрема, в наш будинок, ну, фасад, звісно, дах, ну то таке. Але друга ракета, як це не дивно, прийшла прямо в церкву Московського патріархата і в цвинтар. І мало того, що пошкодило церкву дуже сильно, і ще її вибухнуло на цвинтарі, і тепер там кістки наших предків, ну, наших персонально, я маю на увазі очаківців, валяються, значить, розкидані російськими ракетами. Оце такий сумний, але сакральний сенс взаємин з руським міром. А ми ж виросли в Очакові, у нас з дитинства казали: Очаков – город руської слави, Очаков – город руської слави. Ну, що це один із турецька фортеця і один із, можна сказати, стовпів Кримського ханства, ніхто про це не говорив, але ну, город руської слави, ну, Бог з ним. От руська слава сьогодні прилітає з неба і убиває не тільки людей, убиває і могили, як це не дивно. А скіфи, до речі, свого часу персам що сказали? Сказали, коли перси прийшли на скіфські землі, скіфи сказали: «Ідіть собі, тільки не чіпайте наших могил». І перси зачепили могили, і скіфи їм дали труляллей, от звідти. І пішла історія про скіфську тактику, як вони воюють. Оце от не пов'язане саме з розоренням могил. Так що я думаю, що москалям тепер буде на переливки. Слухай, ну те, що ракета прилетіла і зачепила церкву Московського патріархату, ну, я весь час хочу і назвати ФСБшна церква. Так, ФСБшна патріархат, абсолютно правда. Це насправді це церква РПЦ. Безперечно. Просто вона в Україні маскується під Українську православну церкву, і багато хто не відрізняє, тому що там же ж на храмах, на табличках не пишеться МП чи Московський патріархат. Ну, у нас просто пишеться Українська православна церква. У нас в місті дві, обидві Московського патріархату. Причому вони дуже блюли, ну, коли я знав раніше, блюли свою монополію. І якщо запрошують українського священника відспівувати, наприклад, у нас попадя закривала цвинтар на ключ і не пускала, і труну передавали через паркан. Тому що, ну як же ж, у нас ексклюзив – це наш цвинтар. Ну це вже якийсь бандитизм такий низовий. І попри все це, люди йдуть в церкву і несуть туди гроші. Ну, зараз, можливо, і ракетами із них це виб'ють. Ми тут нещодавно сформулювали думку таку, що Росія зараз своїми ракетами руйнує УРСР на землі і Малоросію в наших головах. От дай Боже, щоб все це було зруйновано, тому що тільки зруйнувавши це, ми зможемо побудувати на руїнах Україну вільну і незалежну від всіх цих міфів, від всіх цих закріпів імперських і радянських. Ну і, зокрема, це дуже боляче, але якщо по-інакшому не доходить, ну що ж поробиш? Не можу все одно от не зачепити за цю церкву, тому що якось дивно їхній патріарх, це Кирил Гундяєв, полковник, чи хто він там, я не знаю, ну, по статусу. Одражає, ти генерал, звісно, який полковник. Да, ну, коротше кажучи, він благословляє цю війну, там, ікону і так далі. І тут же ж їхня ракета падає в їхню ж церкву. Во! От це питання. А чи була ця ракета побризкана святою водою? Вони ж люблять це крапити. Чи побризкав цю ракету, яка упала у нас на церкву і на цвинтар, чи побризкав її російський піп там святою водою? От, а може тому вона і прилетіла в церкву, що свята вода, святе до святого, воно притягується як магніт. Може, з цим пов'язано?
Не знаю, питань більше, ніж відповіді. Подивимося, що буде далі. От, власне, хотілося б поговорити про херсонський напрямок. Є такий журналіст Отар Довженко. От він, власне, нещодавно в ефірі наших колег телеканалу «Перший Західний» прокоментував прохання оперативного командування «Південь» не розголошувати інформацію про контрнаступ Збройних сил на Херсонщині. І, власне, на його думку, реагувати на такі прохання в умовах війни потрібно, але люди прагнуть інформації і починають її все одно шукати. Знаходять її в анонімних телеграм-каналах, знаходять в повідомленнях там британської, американської, ще якихось розвиток, в різних газетах західних медіа і так далі. Коротше кажучи, як не крути, треба щось з цим робити. З одного боку, не можна нічого коментувати, доносити. З іншого боку, всі все знають, пошепки на кухнях. Гірше, не всі все передають знають, один а в зв'язку з цим всі користуються ворожими джерелами інформації. Це найгірше. Так. Якби всі все знали. От у нас, наприклад, вдома зараз живуть біженці з Херсона. І ми знаємо багато інформації з перших рук, тому що зв'язок є з родичами, з друзями. Там, от, наприклад, вчора пройшла інформація, що вони конфіскують всі катери великі на всіх причалах, а Херсон – це ж річка, це багато причалів, яхт-клубів і такого іншого. Конфіскують всі великі катери і проводять, грубо кажучи, ревізію. Якщо господар маленького довго не з'являвся, якщо його нема в місті, вони вскривають оці шафи, де зберігається майно, і конфіскують човни. Так, що там іде таке мародерство по-крупному. Чому? Це зрозуміло, тому що мости розбомбили, треба на чомусь ж возити. І туди, і назад треба ж Дніпро треба долати. Його ж на надувному матраці не здолаєш. От, тому ми про Високопілля ми знали ще коли ніхто не знав. Я подивився, Високопілля досить далеко від Херсону. Ну це до Херсон тут ні до чого. Це якби від Кривого Рогу відти від нас. Так. А Херсон це вже тут внизу. Мені здається, я вже так свою експертну думку, як людина, яка була в Херсоні, скажу. Мені здається, що ми правильно робимо, що не прагнемо прямо от взяти і звільнити Херсон і поставити там облрадою прапор. Адже максимум, що ми зможемо зробити, це вигнати ворога на інший бік. А якщо ворог буде на тому боці Дніпра, а Херсон на цьому, він розбомбить свою артилерію, розбомбить все місто просто, щоб помститися, просто із принципу. Тому якщо ми сьогодні педалюємо, щоб ми ж любимо підняти прапор там до цього, то завтра вони знесуть Херсон так само, як знесли Маріуполь, просто щоб помститися. Вони ж цього не пробачать, вони ж мстиві і вони не люди. Тому мені здається, що наше командування, якщо я зараз не видам військову таємницю, діє дуже мудро. Це, звісно, військова таємниця, але я сподіваюся, що в таких межах її можна виказувати. Діє дуже мудро, що не летить вперед, сломя голову. Звісно, це не в стилі нашої влади, але от зате керівництво чітко оцінює, що не треба нам іще одного розбомбленого міста. Я думаю, що херсонцям значно простіше буде потерпіти іще там кілька тижнів в окупації, ніж потім сидіти під артилерією і градами супротивника і втратити будинки і таке інше. Мені здається, що це значно менша втрата, хоча, звісно, травма психологічна від того, що ти в окупації, травма психологічна від того, що ти мусиш щось робити, щоб заробляти на хліб, бо там же ж не всі колаборанти. Ну просто людині треба ж щось їсти. То вона йде, там дають їсти, а за це вимагають там паспорт, щоб потім записати тебе кудись там в виборці чи там кудись. Ну, як вони шантажем і голодом досягають того, чого не можуть досягнути зброєю і правдою. Вони намагаються, це ж давня історія. Це ж комуністи так, власне, владу утримали. Вони встановили абсолютно рабську систему на тульських збройних заводах, де людей, грубо кажучи, морили голодом. І тільки якщо ти працюєш, тобі давали картку продовольчу, грошей не платили, бо ринку нема. Просто от або ти здохнеш з голоду, або будеш робити те, що ми говоримо. І тому у більшовиків була зброя. І оце от вивезли їхній нелюдський режим. І сьогодні вони ж нічого не змінилося, вони сьогодні діють так само. Тому я би з висоти свого гуманістичного світогляду і гуманітарного бізнесу сказав, що на превеликий жаль тут от із двох зол треба вибрати
менше, а менше зло – це все-таки менше руйнації, менше смертей. І Херсон ніде не дінеться. Ну, просто ніде не дінеться. Він приречений був зразу. Ну, Херсон є і буде Україною. От я хотів, власне, продовжити цю інформаційну тему, як треба в умовах війни інформувати населення України. От в тім-то і справа, що сьогодні, віддаючи поляну інформації ворогу, ми фактично потрапляємо під його маніпуляції. Це дуже цікавий ефект. З одного боку, звісно, не можна фотографувати нашу бронетехніку і розташовувати це в Інстаграмі, тому що потім в ретравіль може прийти, значить, ракета, як це вже було. А з іншого боку, коли ми всі мовчимо, то говорить ворог. І це, скажімо так, добре, якщо є перекладачі з котячої мови, які читають їхні пабліки, а потім говорять, от, сам, як зараз там про Балаклію, всі говорять, от, москалі пишуть, що Балаклію захопили. Тобто це не ми не виказуємо цю військову таємницю, не дай Боже, а ми беремо відкритих джерел. Але ж це простір для маніпуляцій. Можливо, це інформація, можливо, це вкид спеціальний. Сьогодні ми говоримо, що про позитивні новини з їхніх пабліків, а завтра що? Завтра ми будемо звідти брати кількість загиблих наших. Завтра ми будемо вірити тому, що вони пишуть про наш відступ, там, чи панічний втечу, чи чогось таке. От я вже давним-давно спостерігаю за цим ефектом. Коли приходить там дружина чи хтось і говорить, ой, там таке робиться, значить, перейшли з фронту, прийшли полонені, 140, всі кастровані. І так, де ти це береш? Де ти це береш? Ну як? Ну що ж це ж оце? От розумієте, а воно ж все вкидається для чого? Деморалізація, так, посіяння паніки, зневіри і такого іншого. І воно працює, якщо немає інформації від нас. А сьогодні просто глухий кут. Це мені нагадує мого сусіда, який 24 чи 25 лютого, ну в один з цих днів, так всі збиралися біля під'їзду, власне, виходили, бо там боялися залишатися вдома, там заходили в підвали і таким чином намагалися пересидіти, коли там лунали сигнали повітряної тривоги. І він, власне, вибіг і сказав, все, вони, каже, от вже ще трошки, там за кілька годин будуть штурмувати Київ, ви як хочете, сказав він ошелешеним сусідам усім, які його слухали, а ми з дружиною втікаємо, сів в машину і поїхав. Потім уже з'ясувалося трошки пізніше, що він виїхав в Макаров, і Макаров, власне, ну, тобто це обізнана людина, да, виїхав в Макаров і пересидів там 3 тижні десь у погрібі. Розумієш? Да, тобто така от була обізнана людина, яка от з таким праведним виглядом обличчя сказала, що він втаємничений і знає якусь таку інформацію, яку ніхто не знає. У підсумку він також нічого не знав. Да. Ну, взагалі... Тобто оце одна баба сказала, а телеграми якраз виступають дуже часто, телеграм-канали виступають дуже часто в цій ролі. Безперечно. Ну, першим, хто в промислових масштабах застосував маніпуляцію воєнної інформації, це був Наполеон, коли він поїхав в свій єгипетський поход знаменитий. Він взяв з собою туди журналістів, він взяв з собою туди друкарню, він там видавав місцеву газету. Для підготувався. Так, він підготувався. Мало того, він тоді ввів цензуру. Тобто, фактично, він її винайшов і застосував її тоді. І тому, попри те, що Наполеон єгипетську кампанію продув вчисту, попри те, що його там мало не захопили і заблокували з моря і все таке інше, в Париж прийшла інформація, що він переміг. І коли він нарешті звідти вирвався і таки приїхав в Париж, ну він, правда, тоді ще не був імператором, він ще був просто воєначальником, то там його зустрічали як переможця, він переміг в єгипетській кампанії, він кинув армію в Єгипті, але оголосив себе переможцем. Розумієш? І тут така, це дуже тонка маніпуляція, яка є батьком чи матір'ю, що маніпуляція, значить матір, сьогоднішніх всіх інформаційно-психологічних операцій. От батько сьогоднішніх інформаційне і ПСО – це Наполеон Бонапарт.
правда, ще в битність свою доімператорською. І, власне кажучи, всі міфи, які пов'язані з Наполеоном, всі вигадані Наполеоном або його радником з піара, якщо у нього такий був. Там явно сидів якийсь, який йому підказував, так само, як у нашого зараз сидить. І все. Це все вигадано ним з якоюсь метою. І якщо ми починаємо їсти з рук ворога, то це може бути отрутою. Окей, а як тоді вести нашій владі? Як інформувати населення? Може, ми зараз випрацюємо з тобою якісь підказки? Нас послухайте. Але... Може, в єдиному марафоні потім побачимо результат нашої розмови якось. Ні, а чого, до речі, влада дослухається? Якщо її починаєш кпиняти постійно, то вони дослухаються, звичайно, не тому, що вони думають, ми там схибили, треба виправитись. Ні, вони просто... перебудовується на ходу, намагається змінити тактику, тобто логіка залишається та сама. А логіка зараз дуже проста. Народові України, в принципі, убаюкують, дають снодійний у вигляді виступів президента, його радників і так далі. Не його навіть радників, а радників Офіса. Ой, та там плутанина в цих радниках. Уже ж виявили, що Арестович не радник керівника Офісу президента, але потім виявилось, що в Офісі президента є просто радники. Тобто там ще окремий список. Ну це все робиться, щоб... Країна рада. Країна радників. Це все робиться зрозуміло, щоб в разі чого сказати, що ми тут ні до чого, хто такий Арестович, ви кого слухаєте, ви чого. Тут нема складу злочину, тому що все ж зрозуміло. Юридичної відповідальності. За все доведеться відповідати, так. А ти хто? А ти ніхто. А чого ми його слухали? Так не треба було його слухати. У нас же ж президент не згадує його імені ніде. Це така прокладочка, такий стоп, запобіжник. Олексій Данілов, голова Ради національної безпеки і оборони. Не будемо зараз коментувати поста Данілова самого, але от він сказав там в одному з останніх інтерв'ю, він сказав, каже, хто такий Арестович? Ну, власне, так. Хто такий Арестович? Хто такий Арестович, так. Ну, він без посади, без нічого. Да. Ну, це така прокладочка, такий, пробачте, буду говорити вже латиною, презерватив, яким наче вони перекриваються від можливих претензій. От проклали такий от собі. Так кого слухати? Або що слухати? Кого слухати? Або як слухати? Кого слухати, дивіться. Дуже є, давай з позитивного почнемо. Є прекрасна рубрика, яку всі люблять, і я починаю з неї інформаційний день. Я думаю, я не один такий. Це «Втрати супротивника». Прекрасна рубрика. Більше 50 тисяч вже. Там не зрозуміло, правда. До речі, да. Не зрозуміло, правда, як рахують. Є питання все одно, але точно рахунок іде на десятки тисяч. Як? Я думаю, що рахують ноги, потім ділять на два. Інакше не вийде. Хоча там не завжди на два, там же ж можуть бути. Кількість ніг може назбігатися. Ну, тоді не знаю. Ні, там є логіка, знаєш, якщо підбивають якийсь там танк, БТР, ну, тобто там в ньому є певна кількість осіб. Я би не взявся рахувати, ну, але... Окей, будемо довіряти офіційним зведенням Генштабу. Питань немає. Да. 50 тисяч. У нас це мотивує? Так. Так. Нас це надихає? Так. Це шкодить? Ні. Значить, що? Значить, ми говоримо, що інформація такого роду є позитивною і корисною, і вона, значить, як задача нашої інформаційної машини в чому? Щоб ми вірили в перемогу. Правильно? Правильно. Значить, нам потрібні перемоги, щоб ми розказували, що на фронті діється, в розрізі того, що у нас... яка є позитивна інформація. Звісно, я далекий від думки, що інформація про те, що ми, наприклад, зайшли в Балаклею, може якось зашкодити в ЗСУ. Хто не знає, що... Ворог не знає, що ми зайшли в Балаклею. Він там воює, да? Тобто там можуть бути якісь нюанси, на якій вулиці, що і як. Але просто не варто доводити до маразму. Якщо всі... Я пам'ятаю, в радянські часи ми навчалися на військовій кафедрі, у нас був комплекс С-3. Ми офіцери С-300 за освітою. Там, до речі, десь накрило наші склад з цими з боєприпасами. Ми знаємо, про що йдеться, тому аплодуємо вдвічі більше. А це реально серйозна зброя, так? С-300? Ну, це один з найкращих. Ну, є С-400, правда, але на той момент... Стоп. С-300 – це комплекс протиповітряної оборони, який збиває
ракети, да? Так, там ракети збиває, на певній висоті. Які збиває так. Літаки, які для повітряних цілей всіляких. Крилаті ракети збиває і таке інше. А наші накрили склад з боєприпасами. Це ракети, там контейнерні ракети, такі не обслуговувані. І вони, в принципі, можуть стрілятися і по наземних цілях, просто це неефективно, але можна. Ну, можна і камінням кидати. Найкраще цими ракетами збивати інші ракети. Найкраще збивати літаки, крилаті ракети і таке інше. Так от, в нашій секретній бібліотеці на військовій кафедрі зберігався журнал «Шпігель», в якому були інформація про С-300 і його тактико-технічні характеристики, і цей журнал у нас був совершенно секретним. Увага! Журнал «Шпігель», який виходить мільйонними накладами в Німеччині, продається там в будь-якому кіоску. Потрапивши в Радянський Союз, цей номер ставав секретним, бо там є тактико-технічні характеристики нашого комплексу С-300. Стоп, ну може це єдиний номер був в Радянському Союзі? Ну чому він секретний? Ну, от до маразма ж не треба це доводити, так? Може, ну, я вже починаю виступати адвокатом радянської влади. Може, радянська влада не хотіла приховувати цю інформацію від власних громадян? Ну, от про те йдеться. Вона приховувала від власних громадян та тактико-технічні... З якою метою? Це тактико-технічні характеристики комплексу С-300. Ну, логіка тут, про логіку не питайте. Від кого і навіщо це приховувати? От ми сьогодні граємо з приблизностю в саму гру. Мені здається, що задача от сьогодні, от і той самий Атар Довженко, якого ти згадував, і багато інших людей прес-служби здебільшого сидять фахові журналісти. Мало того, там дуже багато людей з іменем. Той самий, господи, прости, Майкл Щур сидить Роман в прес-службі, Інтоїв, так. Той самий Атар Довженко, той самий Ахтем Сеїтаблаєв сидить в прес-службі. Ну всі, хто може, тому що це теж робота. Це ж не треба думати, що той, хто на передовій не бігає з автоматом, той, значить, нічого не робить. Це теж робота, і там треба бути кваліфікованою людиною. І мені здається, що саме ці люди повинні стати ініціаторами от побудови нової нормальної інформаційної політики щодо своїх громадян. Ну тут, власне, більше йдеться про комунікацію з нами, з громадянами України. Ну, власне, мені здається, ми маємо право. Дивись, тут яка дилема. Ми маємо право на інформацію. Це навіть Конституція записано. Зараз воєнний стан. Але воєнний стан і держава має право запровадити цензуру. Але це не цензура там 80 років тому, розумієш? Є інтернет, який, в принципі, повністю змінює будь-яку інформаційну картину суспільства і так далі. Та? Відповідно, мені здається, що треба реагувати не так, як це робилося в роки Другої світової війни, а якось вибудовувати інший принцип. Ну, для цього треба пробувати. І, ну, ясно, вже зрозуміло, що знімати наші позиції, нашу техніку не можна. Це вже доведено не одною смертю, на жаль, не одною втратою. За дурість Господь Бог карає просто безжально за дурість. І покарати може не тільки тебе, а покарати інших. Але повна мовчанка – це теж ідіотизм. І тут, ну, тут баланс інформаційний треба шукати. Бо, ну ладно нам, ну от ми тут сидимо в Києві, і нам що високопілля, що низькопілля, ми там думаємо, де ж воно там знаходиться. Я подивився. А уяви собі, що ти знаходишся хоча б в тому самому Береславі. От там це, ну там поруч, да? Відносно нас поруч. Тобі важливо не просто, от і стоять наші люди, якісь люди ходять, з кимось воюють. Ну, наприклад, ти, Берислав, ладно, на їхньому боці, ти на нашому боці десь знаходишся, в Миколаївській області, там, в селі Первомайське, колишнє засілля, рідне село нашого батька, тому я знаю, про що говорю. Ну, от вони там сидять, починають на Снігурівці бої, починають в цю сторону летіти, вони сидять, виходять, очі квадратні, незрозуміло, що, хто, в кого, що це було. І все, і повне нерозуміння. Мені здається, що комунікація з місцевим населенням – це одна із задач місцевих, власне кажучи, прес-служби такого іншого. Щоб людям місцевим пояснити, що це таке було і чого чекати іще. Тому що там реально люди як зайці сидять, от три дні стріляють, ми сидимо, значить, в льохах, хто де і як. І ніякої ж інформації нема, ну це теж неправильно.
поки ми говорили якраз про цензуру, сьогодні депутати Верховної Ради проголосували проти трансляції засідання парламенту в ефірі телеканалу «Рада», який свого часу засновувався саме якраз для того, щоб транслювати ці засідання. Це прекрасно. От, власне, це рішення чинне на час дії воєнного стану, і його підтримав 241 депутат. Тобто, грубо кажучи, тепер ніяких трансляцій не буде, вони там щось будуть там приймати, ми будемо по факту дізнаватися. Да? Ну, чи виправдане таке рішення, чи ні? Ну, я не знаю, чим вони мотивували, виглядає вони як абсурд. Мотивувалися, я зараз тобі скажу. Виглядає як абсурд. А вони мотивувалися в інтересах національної безпеки. Ну, ясно, що і з метою забезпечення заходів безпеки Верховної Ради України відповідно до Конституції України. Ну так, да, забезпечення безпеки. Да. Ну, я тепер зрозумів логіку. Тобто, щоб ніхто не догадався, що там зараз іде трансляція. Що йде, ну, значить, щоб таке, і не прилетіла ракета. Ну так, це зараз абсолютно якраз актуально. Да. Да. На час дії воєнного стану. Так, ну, понятно. Це ж 6 місяців тут мало пройти, щоб вони про це... Так, зоркий сокол на 6-й день помітив, що в сараї нема стіни. Да, ти розумієш, тут така історія, що, в принципі, виправдати, ну, можна все, що завгодно. В принципі, так? Да? От виникають справді питання. Да? Ну, от теоретично це рішення, якщо зараз ми дивимося там, що з міркувань безпеки, народних депутатів і так далі, начебто так. Ну, ще логічно, ти правильно кажеш, якби його прийняли там 25 лютого. Ну, логічно, да. Питань немає. Ну, всі... 1 березня. Да. 1 березня, окей, да. Півроку пройшло, значить ця влада знову щось хоче приховати. Ну, тут, по-перше, хочу щось приховати, по-друге... А з іншого боку, цензура, ну, закріплена законом в даному випадку під час війни. Ні, ну вони їм дозволили не можемо з тобою сперечатися, ні, ну, тут... бити головою об стіл і нічого не зможемо довести і... Це правда, а з іншого боку, вони ж дозволили не транслювати, тому інше. Тобто, хочу транслюю, не хочу не транслюю. Там... Ну, це ще краще. Слухай, канал «Рада»... Канал «Рада» входить в марафон «Єдині новини». Там входить, здається, там, чи 6, чи скільки там каналів. Якщо так придивитися уважно, то останнім часом канал «Рада», в принципі, вилизує за великим рахунком одні фракції лише. Ну, так це більшість в Раді. Монобільшість, а кого він повинен вилизати? І там постійно теж дуже багато гарних новин з'являється про лідера нашої держави. Так? Тобто, ну, все ж таки, якось потрібна якась логіка. Канал «Рада», значить, треба висвітлювати діяльність парламенту всього. Теоретично. Це логіка мирного часу. А воєнний час у нас, ага. Ми ж щойно говорили, воєнний час, що хочу, то і роблю, і скажу, що це потрібно для війни. Це ж, от так було потрібно. Це доцільність, хто може обговорити. Взагалі, переможців не судять, ми переможемо, а значить було все правильно, незалежно ні від чого. Інше питання, що це не працює, що це, звісно, так не буде. Чому? І сподівання, ну, ми вже все пробували. У нас вже було, коли після того, як в Януковича кинуло яйцем, усіх позабирали касети, ну, все одно ж інформація. Коли вінок упав на голову, усіх позабирали касети. І все одно показали, де вінок упав на голову. Ну, знов-таки ми вертаємось назад. Сьогодні інформаційне суспільство. Знов тобі можуть дорікнути, що це ж не під час війни було, а в мирний час. Ну так, да, але не вдалося. Там уже всіх построїли, всіх забрали. Да? А оці придурки з Ексімбанка чи хто? Коли віддали, вони записали з ним оце скандальне інтерв'ю. Вилетіло з голови, як це. Мецгер, Євген, ну, Мецгер. А що це не те? Вони теж думають, що можна взяти і монополізувати інформаційну сферу. Ну це неможливо. Просто неможливо, тому що інформаційна простір так влаштований, що ти його не мобілізуєш. Сьогодні у кожного із нас в кишені, навіть в найгіршому варіанті, лежить краща камера, ніж була у Сергія Ейзенштейна, коли він знімав Бронетьомкін поносець. Чим у цієї Лені Рефеншталь, коли вона знімала «Тріумф волі». У них гірша була, ніж у мене сьогодні в кишені лежить. У кожного з нас. І в таких умовах ви хочете монополізувати інформацію, я побоюся, що це не вийде. Тому це якісь дивні спроби. Ну, що робити, коли ми обрали людей неосвічених, некультурних і невихованих? Ну, що ж вони роблять всі помилки, як люди неосвічені, некультурні і невиховані? І не занурених в політику.
А чому? Якраз вони в політику. Ну, зараз вже занурені. А до того вони не зрозуміло, чим займалися. А всі думають, що політика – це щось окреме, а політика – це елемент загальної культури. І можна бути не зануреним в політику, але розумітися на цьому. А можна бути там фотографом весільним і потім вирішити, що «О, так Черчилль, це ж я». Так я ж дивився кіно, коли хвіст крутить собакою. І я тепер знаю, як влаштований світ. І от це от вони. Тому що у людини нема головних речей освіти, культури і виховання. І така людина йде до авторитаризму з широко відкритими очима, вона вірить, що можна реально захопити владу і всім все заборонити. Людина, яка хоча б читала декілька книжок в дитинстві, розуміє, що знаходиться категорошка рано чи пізно, да? Там, що курочка ряба, значить, знесла яєчко, воно, значить, не золотое, а простоє, воно краще, ніж золотоє. А ці люди... Оскільки казок не читали, ні над чим не думали, вони думають, що так тепер весь світ наш, у нас монобільшість, у нас, значить, всі інформаційні сфери, ми зараз все тут зарегулюємо і хрін хто проскочить. І на це попадались уже і Янукович на це попадався, да? І Кучма на це попадався, вони всі думали, що це так. А ці навіть не аналізували, що сталося з Януковичем. Ну це ж чистий гопнік такий самий, як вони. І от результат... Людина культурна, людина з як це, обтяжена розумовою діяльністю, ніколи не намагатиметься щось узурпувати в 40-мільйонній країні. Бо вона знає, що це неможливо. А значить, що? А значить, ти повинен жити так, щоб потім до тебе не прийшла прокуратура. От у нас одна знайома була, от я каже, живу, пішла на пенсію, каже, я тепер спокійно живу, я дивлюсь у вікно. МГБ йде. Ну, це ще часи, коли був МГБ. А я знаю, що не до мене йде. Так і тут. Людина культурна, людина освічена і вихована повинна жити на владі так, щоб вона потім дивилася у вікно і бачила, що йде МГБ. Не до мене йде МГБ. А вони цього не розуміють. Ну, на жаль, ми таких обрали. Ми... Не ми з тобою. Ну, не ми з тобою. Ми колективна відповідальність ніхто. Так, да, погоджуюсь. Ти знаєш, колективна... я тут уже багато разів казав, я от така у мене як наукову працю я роблю, я дивлюся серіал «Слуга народу». Господи, зараз, за що це не так? Зараз закінчую дивитися другий сезон, знаєш, і там повторюються ті самі меседжі, які президент Зеленський там під час свого першого року правління там намагався озвучувати там в інтерв'ю, там, наприклад, і так далі. Там теж в цьому серіалі є там спіч, наприклад, про те, що та яка різниця, по якій вулиці ми всі ходимо, якщо там народу їсти нічого. Да? Ну, да. Ми ж пам'ятаємо, як він казав, там треба просто перестати стріляти. Ну, всі подивитися ці... в очі Путіна. Та. Всі ці меседжі в реальному житті, в реальному житті, як ми зараз побачили, не працюють. Да. Взагалі. Да. А для того, щоб знати, що... Але вони... народ повірив. А повірив чому? Тому що вони зверталися до народу неосвіченого, некультурного і невихованого. 73%. На жаль, так. На жаль, так. Ну, що я можу сказати, коли ЦВК показали результат? Вони зверталися з меседжами до некультурних, неосвічених і невихованих людей. І отримали 73%. Я не знаю стосовно кожної людини, яка за них голосувала, але меседж був саме до некультурних, неосвічених та невихованих людей. І якщо на цей меседж зреагувало 73%, то пробачте. Повертаючись до цензури, так треба її впроваджувати чи ні? Вона вже впроваджена по факту. Військова цензура – це святе. Військово і... так, але при чому тут парламентське засідання? Ну, вони намагаються зловживати. І знов-таки через те, що вони не розуміють... Під виглядом захисту парламентарів. Ну, так, да, ну, вигляд можна робити будь-який. Але вони просто зловживають цим ділом. І за це, звісно, їм нічого не буде, тому що нема юридичних підстав зрозуміти, що де зловживання, де не зловживання. З цим розбиратися, звісно, ніхто не буде. Вони намагаються під це діло монополізувати ефір. Монополізувати інформаційний простір, вони знов-таки не розуміють, що вони тільки гірше собі роблять. Тому що коли... От сьогодні в цей марафон, я його, правда, ніколи не дивився, але я так розумію, що сьогодні вже його так особливо і ніхто і не дивиться. Чому? Я включив десь місяців півтора тому, попав на астролога. Щось мені пощастило. Який передрікав, якою буде далі війна. А все дуже просто, тому що це нудно. Коли йде по колу одні й ті самі люди, одна й та сама інформація, це просто нудно.
Там нема, от в Ютубі як. Ти, тобі треба там поржати, ти включаєш на чіткого пацу, та? Тобі, значить, треба розслабитися, а не може бути довіри до каналу, який весь час ходить по колу і жує одну і ту саму жуйку. Ну, щелепи болять. А вони саме це і роблять. І якщо ти вводиш монополію на інформацію, це буде тільки ходіння по колу і пережовування одної і тої самої жуйки. Ну, так працює інформаційний простір. Для того, щоб це було цікаво, це повинні бути різноманітні речі, які обирає глядач, яка, а потім уже дивимося, що в який час. А це приреча жуйка від природи. А хто буде дивитися тільки цю жуйку? Ну, у нас не Північна Корея. У нас воно інакше працює. Навіть москалі вимушені були шукати якихось харизматів, типу тих Соловйових, там, Скабєєвих і прочого, які люди просто беруть своїм талантом, харизмою, да? От вони можуть тягнути за собою. До речі, та й те у них зараз проблемки. До речі, щодо аудиторія. До речі, щодо москалів, вони з 24 лютого на своїх усіх каналах, там у них були спецефіри, а вони викреслили всі розважальні програми, і от зараз якраз навпаки вони їх повертають в ефір. І чимало аналітиків говорять, що таким чином вони просто будуть намагатися створити ілюзію у росіян, що, власне, ну, життя таке, як і було. Ніякої війни, ніякої спецоперації. Живемо, все добре, нічого не відбувається. Так, тому що вони теж чистий Орвел. Вони теж переконалися, що вже блюють власним мозком. І ці вже блюють власним мозком. А оскільки з мозком і там не дуже, то і блювання виходить, відповідно, сіре, убоге і одноманітне. Ну, так влаштовано. Ну, для того, щоб воно шпринцало, для того, щоб там було цікаво, там повинні бути гойданки. Туди-сюди. Смішно, смішно, сумно, да? Там трагедія, комедія, драма, значить, якийсь іще жан. Там повинні весь час... А коли сидять люди і весь час бу-бу-бу, одне і те саме, бу-бу-бу, ну, хто це витримає? Ну, хто це витримає? І тут ми знову опиняємось в обіймах російського інформаційного простору, який в Ютубі у нас сьогодні, на превеликий жаль, переважає. Коротше, якийсь суцільний глухий кут. Оскільки ми сьогодні говоримо про інформацію, то я би хотів би продовжити цю лінію. У великих містах окупованого Росією Криму почали з'являтися проукраїнські листівки з закликами готуватися до деокупації півострова і евакуюватися. От, власне, рух опору, який існує, я так розумію, там в Криму, «Жовта стрічка» розробив і розклеїв ці листівки в Сімферополі, Керчі, Ялті, Євпаторії, на Джанкої та інших містах півострова. І, власне, от я зараз от дивлюся, як вони виглядають. От, наприклад, там написано «Підготуйся, Крим – це Україна». Далі там «Керч, Україна вже поруч». Ну і там ціла низка цих листівок, насправді вони такі... Ну, я думаю, що я би напружився, якби я на місці якихось окупантів побачив. А от тут я аплодую, аплодую руками і ногами, тому що це прекрасно. Бо сьогодні листівка працює значно краще, ніж раніше. Раніше листівку бачив той, хто пройшов поруч. І тобі треба було листівок наклеїти, там, тисячі. Сьогодні листівку бачить той, хто сфотографував, а потім ті, хто побачив фотографію в Телеграмі, в Фейсбуку, там, де вони там у всіх соцмережах. Сьогодні одна листівка правильно наклеєна і правильно сфотографована, працює як тисячі листівок, які раніше скидали з літаків і вішали на стінах. Сьогодні листівка несподівано стає зброєю, тому що вона – це акт зухвалості. А ми вам на спину, вчителю на спину, наклеїти, значить, білий аркушик з написом «Стукни мене». Оце якраз отака от пацанська розвага, пацанські відчайдухи хлопці, які там, чи дівчата, які можуть от наліпити, значить, на фашистську управу, значить, наш жовто-блакитний прапор. Оці всі підняття прапору, там десь підняли прапор в Херсоні колись там. Смисл в цьому? Жодного, але воно працює саме от... Типу, хлопці, пантруйте, за вами прийдуть. Пантруйте, ми близько, ми йдемо. Це деморалізує насмерть. Це просто захват і тих людей, які це роблять, тим людям захват, тим, хто це вигадав. Це філігранна операція за всіма законами сучасної інформаційної війни.
В Бердянську сьогодні теж надрукували листівку, от в тимчасово окупованому Бердянську підірвали авто з так званим комендантом міста Артемом Бардіним. От я можу навіть тобі показати, як виглядає ця листівка тепер, от дивись, от таке. О, да, прекрасно, да, да. Прекрасно. Ми бачимо, що автомобіль зазнав таких пошкоджень, які, в принципі, я не знаю, в якому стані зараз так званий комендант перебуває, але от хотілося б поговорити трішечки про ці всі в лапках інформаційні атаки. От, ну, це вже не інформаційно, це вже жартую, конкретна безумово, атака. Так. Хоча це її інформаційна її складова. Тобто не просто солдата десь там убили. Да? Це убили, ну як мінімум, там, якщо він там заступник, це якийсь генерал. Так, от якщо перекладати на військові реалії, на військовий табель про ранги, такого рангу чиновник це десь щось під генералом може. От. І от такі речі. Якраз і супроводжуються, стають елементом інформаційної війни. Тому що, ну що таке один орк убитий, господи, їх вон там зараз на день кілька сотень колбасять і все нормально. А от тут правильний орк, правильно сфотографований, правильно намазаний, з під правильним гарніром, це дуже потужна зброя. Дуже потужна зброя, тому що кожен наступний зрозуміє, його наступник, його підлеглий, буде йти на роботу з мокрими штанами. І він не буде в змозі нічого робити, він цілий день буде думати, боже, уб'ють мене сьогодні чи ще не уб'ють. І він буде боятися одночасно і вийти на вулицю, і начальство, якому він не може сказати, що я більше на роботу не піду, тому що це люди, ну так м'яко кажучи, залежні від начальства. Це як в радянські часи, там ззаду йшов політрук з наганом, і ти або біжиш на кулемет, який в тебе може ще й не влучити, а політрук стоїть за твоєю спиною і влучить 100%. От вони на цьому грають. І тому вони, значить, ноги, руки трусяться, штани мокрі, а тут у людини ефективність роботи падає. Тут у людини падає бажання взагалі щось робити. У людини з'являються суїцидальні в усіх сенсах настрої. І це прекрасно. Деморалізація противника – це основа основ. І якщо москалі прийшли сюди, армія у них, ну вона деморалізована по суті. Ну чого вони чудово розуміють, що чого вони прийшли. То ці от колабораціоністи, вони ж йшли за світлим майбутнім. Так, я хто? Пляшки здаю, а тут я, блін, цілий Моторола чи хтось там. Ти знаєш, це цікавий момент. От давай трішечки спробуємо зачепити цю тему. От 14-й рік, там Крим, ну для кацапів безболісно перейшов до них. Да? Безболісно, так? Да? І ми знаємо, що чимало військових українських, власне, склали потім присягу на користь там Російської Федерації і так далі. І ми всі спостерігали, в тому числі, і вони також, що за це, в принципі, нічого не буде. Ну от, були українцями, стали кацапами. Як спортсмен. Ні розправи, прийшов, нічого. Прийшов в інший клуб. Да. І бігаєш собі. І зараз, після 24 лютого, ми спостерігаємо принципово іншу історію. От останні там 2-3 місяці, ну 2 місяці, просто щось вибухає, зривається, якісь замахи на колаборантів і так далі. І я роблю висновок про те, що Україна теж зробила висновок. Я не знаю, хто це робить. Може, це проведіння так якось збігається, що він якось так, наїжджає курили, на ту міну часів Другої світової війни, умовно кажучи, а там теж, цього, як його, нардепа Ковальова там за деякими повідомленнями підрізали ножичком. Може, це якісь там ворюги там залізли в будинок, хотіли поживитися, тут господар раптом став. Може, проведіння, може, збіг обставин, але якось це все так, якось логічненько, якийсь ланцюжок утрамбовується, і це викликає якийсь такий, ну, в мене особисто викликає захват. І це викликає пересторогу для тих, хто, можливо, думає, а чи не піти мені на співпрацю з цією окупаційною владою? І це викликає у нас думку про те, що цю політику треба продовжувати після звільнення того самого Херсону. Ну, як в Ізраїлі. Той самої Нової так. Каховки. Що всі, хто хоче сьогодні заховатися і сказати, що а я що, а я ж нічого там, що у них це не вийде. І от тут наше найслабше місце. Тому що чого? Сьогодні це роблять люди рішучі. Люди, які ризикують власним життям, люди, які не бояться убити, підірвати і не це. А коли ми звільнимо ці території, у нас почнуть діяти скорумповані судді, у нас почнуть діяти безчесні
неосвічені що, політики. Що ти мене в реалії вертаєш до воєнні? Для чого воно мені? Я кажу, що я живу вже майбутньою країною, де всього цього не буде. Я теж живу в майбутньому, але тоді ці люди, які зараз убивають, повинні продовжити свою Божу справу після звільнення і очистити фізично від цих людей. А іншого варіанту я не бачу, тому що інакше це потрапить в руки нашої влади, яка, як ми знаємо, неосвічена, невихована і некультурна. А такі люди не можуть, для них завжди свої 5 копійок будуть дорожчі за і то 100 доларів, які йому дасть оцей колаборант, щоб його не трогали, для нього будуть більше, ніж доля всієї України. Ну, це так, влаштоване життя. І тут це треба розуміти. І сьогодні воєнний час, і цим воєнним часом треба скористатися по максимуму, щоб очистити землю від цієї потолочі. По максимуму. І чим більше зараз цієї потолочі піде під лід, там, не знаю, щось там покурить не в тому місці, чи щось там, ну, от щось таке трапиться, Боже проведіння, тим краще. Тим легше нам буде потім жити, тим кращу Україну ми отримаємо після перемоги. І цим моментом треба користатися. Таку ти гарну крапочку поставив, що в мене відпали всі запитання. Я думаю, що я їх припасу вже на наступні ефіри. Дякую за те, що завітав. Віталій Капранов, письменник, видавець. В нього ще є брат Дмитро Капранов. Він так само письменник, видавець. От, власне, сьогодні був Віталій в програмі «Картина дня». На цьому бажаємо всім гарного настрою і слава Україні. До зустрічі в наступних ефірах.